Штірліц ще ніколи не був так близько к провалу, як то кажуть. Російська шпигунська мережа за кордоном зазнала найсерйозніших втрат з часів холодної війни. Деталі вже за мить. Ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор. За останній рік російські розвідувальні служби несуть найсерйозніші кадрові втрати у своїй шпигунській мережі за кордоном. Про це йдеться в оцінках американських та європейських спецслужб. Це ще один наслідок вторгнення в Україну, якого кремлівський диктатор не очікував, пише The Washington Post. Джерела газети у службах безпеки США та Європи наголошують, що масштаб реакції у відповідь на війну в Україні, мабуть, заскочив Росію зненацька, внаслідок чого були ослаблені можливості Москви підтримувати контакти з інформаторами в Європі, проводити шпигунські операції та збирати розвіддані за ключовими для Кремля темами, зокрема про поставки Україні зброї. Однак, попри це, Росія зберігає значний потенціал для здійснення шпигунської діяльності за кордоном. Західні спецслужби очікують, що Росія буде відновлювати свою шпигунську мережу в Європі. Та поки, як заявив газеті один із високопоставлених представників Служб безпеки, жодна з відомих спроб повторного впровадження російських агентів не мала успіху. Журналісти пишуть, що європейські держави розширили співробітництво між собою, а ще змінили ставлення до держави-агресора після початку війни. Це призвело до масових видворень російських шпигунів та їх арештів. Ось що каже один із розвідників. Лютий 23-го року. Це не те саме, що лютий 21-го або 19-го. Через війну в Європі лишилось не так багато терпимості до Росії. Кінець цитати. Між тим, неназваний співробітник ФБР вважає, що російські спецслужби, ймовірно, на межі розпачу. І тепер російська розвідка може ухвалювати рішення, яких уникала раніше. Наприклад, Москва намагалась закинути шпигунів, видворених із однієї європейської столиці, до іншої країни ЄС. Компенсувати свої втрати Росія також намагається більш активно, покладаючись на кібершпигунство і використовуючи біженців. Нагадаю, спочатку повномасштабного вторгнення із західних країн було вислано близько 600 російських дипломатів. Чимало з них, судячи з західних оцінок, були співробітниками російських спецслужб. Одним із найбільших шпигунських скандалів минулого став арешт офіцера німецької розвідки Керстана Лінке. А сьогодні видання «Держпікель» написало, що ФСБ заплатила йому щонайменше 100 тисяч євро. Лінке мав надати окупантам дані про позиції артилерійських та зенітних установок української армії, зокрема координати місця знаходження хімарсів та ППО «Айріс-Ті». За даними джерел, видання інформацію Кремль, схоже, не отримав. А от в червні влада Нідерландів заарештувала бразильського громадянина, який насправді виявився російським офіцером Сергієм Черкасовим. Він роками служив у Бразилії за підробленими документами, а до Нідерландів приїхав на стажування до Міжнародного кримінального суду, де розслідують, зокрема, злочини Росії в Україні. Власне, ця історія – це ще одна причина, чому Росію необхідно ізолювати від решти цивілізованого світу. Друзі, ми на Фабриці новин, чекаємо від вас лайк та коментар під цим відео.